Ця черга автівок стоїть за дизельним пальним, яке з'явилося на автозаправній станції на об'їзній біля Рівного. Ярослав перевозить будматеріали. Його підприємство розташоване поруч з АЗС. Каже, знайти десь паливо останніми тижнями важко. На роботу приїхав, побачив, що черга стоїть. Підійшов на заправку, сказали, що прийшло бензовоз, буде зараз розгружатися. Я став чергу, десь годину назад, і це їдемо, то тобто пальне є, поки є пальне. А на цій заправній станції на виїзді з обласного центру є газ та бензин. Останні видають запаленими картками. Тут черги немає. Присутні, з якими ми поспілкувалися, підозрюють, це через вартість. Кожен день росте все. Вчора був по 30 газ, сьогодні по 40. Чи є дефіцит, спостерігаєте на заправках? Поки не замічав, але все ще впереді. Саме на ці АЗС ми заїхали, адже про наявність тут пального начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль повідомив у телеграмі. Цю практику він ввів від учора. Від сьогодні інформувати почав і міський голова Рівного. Щодня в 9 годині та 18.00 ми будемо публікувати перелік АЗС. Нагадаю, що у нас в області 128 АЗС, на яких можна буде заправитись, і кожен житель області буде розуміти поблизу його місцезнаходження, яка АЗС може заправити певним видом пального автомобіль. Ми запитали водіїв, звідки ті дізнаються про наявність палива на станціях. Вони згадали телеграм-канали начальника адміністрації та Рівне пальне, карти на сайтах мереж автозаправних станцій та повідомлення в їхніх додатках. Стою 2 години, сам з Рівного, дізнався із телеграм-каналу Віталія Коваля. Вчора стояв на 3 заправках і буквально переді мною закінчувалось пальне і трошки обідно. З додатку дізнався, що тут буде пальне, будуть давати. Приїхав я із, ну, сюди було 50-ї в черзі, за диспаливом. Я так розумію, що саме ДП, проблема з тим, що ДП є не на всіх заправках. Так, не на всіх. В обласній адміністрації зводять інформацію, яка надходить від представників заправок. Мережа АТС кожен день надає інформацію про залишки, а про наявність то ми інформуємо через наш сайт корпоративний. Туди можна зайти подивитися, а відносно залишків надаємо інформацію по той формі, про те, що просила адміністрація кожен день. У порівнянні з минулим тижнем ситуація з пальним не змінилася, додає Олег Хомич. За словами міністерки економіки Юлії Свириденко, обсяги його реалізації зростають. І з кожним тижнем ситуація вирівнюватиметься. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.